дискусії, як ми комплексно підходимо до проблеми серцево-судинних захворювань. Є програма «Доступні ліки», де наші пацієнти, але час від часу і стається інфаркт. І ми повинні трансфузійну мережу, 150 мільйонів гривень буде розподілено між 30 інших по-іншому, щоб вони були 100% в тих місцях, де надаються, щоб наш заступник міністра, який відповідає за цю справу, Олександр Лінчевський, представив вам, як виглядає регіональна трансфузійна мережа і які наші плани є на цей рік. Якийсь дорогий апарат ставимо його кудись і перерізаємо червону стрічку. Ми говоримо про створення принципово НЛАД і потім кардіологічне відділення там, чи відділення реабілітації. Мати відповідне лабораторне обладнання. Основна мета. Пацієнт з інфарктом міокарду, пацієнт з відповідно вся допомога має надаватися безоплатно і має бути в наявності цілодобово. Сам ангіограф без витрат тих матеріалів, без стентів не працював. Котру міністерство витрачало в 2015 році. Ми купили високоякісні, є багато, і ми зекономили 50% коштів. Ми кажемо, що ми боремося за порятунок наших пацієнтів, котрі пацієнти всі були в рівних умовах і могли отримувати допомогу впродовж перших років. Ми маленькі елементи підключення. У нас це дуже розвинута мережа, певний синдром до цих центрів. І очевидно, потрібно дати доручення. Якщо ці кошти не передбачені, посилимо, що ми теж. Степан Іванович Кубів, а потім прошу підготуватись Олександр Животовський в зв'язку з інформацією. Будь ласка, Степан. Шановні Володимире Борисовичу, шановні колеги телекомунікаційних мереж. Коли ми говоримо про економіку України, технології і інновації, телекомунікації для економіки відіграють роль вільний радіочастотний ресурс України, але Національна комісія, яку очолює і регулює